вечір. В ефірі «Столичні новини». У студії працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у випуску. Пожежа у парку Пушкіна. Дотла згорів елітний ресторан. Вестен розповідь з місця події. Увага, лептоспіроз у Києві. Від інфекційного захворювання загинув чоловік. Які симптоми вимагають негайного звернення до медиків? Плутанина у квитанціях «Київводоканалу». Чому у платіжках завищені суми і чи потрібно сплачувати за невірними рахунками? Найбільша мапа України з прапорів усіх регіонів. На Софійській площі організували флешмоб до Дня Незалежності. У столичному парку Пушкіна сталася пожежа у популярному ресторані. Полум'я поширилось на 500 квадратних метрів. Зо 20 пожежних машин та 85 рятувальників кинули на гасіння. І можемо дізнатися зараз подробиці безпосередньо з місця події. Катерина Бенько на прямому зв'язку. Катю, вітаю. Що вдалося дізнатися? Чи є постраждалі? Які масштаби пожежі? І що там відбувається зараз? Маємо технічні неполадки, не чутно нам. Чи буде звук у нас, підскажіть мені, будь ласка. Маємо проблеми зі звуком. Спробуємо з'єднатися з Катериною дещо пізніше, сподіваємося почути подробиці, спробуємо з'єднатися з Катею дещо пізніше. Ну, а наразі маємо коментар одного з пожежників, представника столичного ДСНС, будь ласка. Відразу ж приступили до гасіння пожежі, але гасіння пожежі було ускладнено тим, що по проспекту Перемоги був малий тиск у вододжерелах. Тобто прийшлося нам шукати інші джерела водопостачання. О 17 годині 22 хвилини пожежу було локалізовано. Зараз триває ліквідація пожежі. Отже, це був коментар представника ДСНС щодо пожежі, яка сталася в одному зі столичних ресторанів у парку Пушкіна. Ми спробуємо ще з'єднатися з нашим кореспондентом протягом випуску. Загалом на сьогодні по всій Україні, за винятком Одеської та Закарпатської областей, оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. За інформацією ДСНС, минулої доби сталося понад 630 загорянь на відкритих територіях. Рятувальники закликають людей не провокувати пожежі, не розпалювати багаття і не кидати недопалків на узбіччя. Займання сухої трави чи лісової підстилки у спеку може викликати навіть залишена під сонячним промінням звичайна скляна пляшка. І надзвичайно складна пожежонебезпечна ситуація зараз на Донбасі. Окупанти все частіше підпалюють не лише військові позиції на лінії розмежування, а й житлові райони. Минулої доби горіло Зайцеве. Допоки приїхали пожежні машини, ущент згоріло 3 садиби. І сьогодні в день житлові квартали Зайцевого знову потрапили під ворожі обстріли. Загалом же на всіх 3 напрямках фронту на час до 6-ї вечора відбулося 13 збройних провокацій. Мінометами 120-го калібру окупанти били лише раз близько 5-ї ранку по захисниках Троїцького на Луганському напрямку. Найменше обстрілів сьогодні було поблизу Маріуполя, а по наших укріпленнях на Донецькому напрямку бойовики гатили переважно з гранатометів та стрілецької зброї. На святкування Дня Незалежності в Україну приїдуть міністри оборони країн-партнерів. І це надзвичайно важливо, зауважив під час робочої поїздки до Кіровоградської області президент. Зокрема, важливе значення для укріплення обороноздатності нашої держави матимуть переговори з очільником Пентагону, зазначив Петро Порошенко. Зараз для спільного святкування 26-ї річниці Незалежності України до нас в Київ символічно прибудуть міністри оборони наших країн-партнерів, і в тому числі міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Джеймс Метіс – великий друг України. Бо в лиху годину пізнаються справжні друзі. Впевнений, що нас зараз ніхто не зупине на нашому шляху до успіху. Ми переможемо в цій боротьбі. Все точно буде добре.
Дипломатичний хід у відповідь. Сполучені Штати призупиняють видачу неіміграційних віз росіянам до Америки. Поки що на тиждень, а з 1 вересня візи до США росіянам видаватимуть тільки у Москві. В інших містах отримати дозвіл на виїзд буде неможливо. Така відповідь Америки на скорочення чисельності співробітників дипмісії США у Російській Федерації. Стосується обмеження і громадян Білорусі, які бажають вирушити з Росії до США. Їм рекомендують звертатися за візами до американських посольств у Варшаві, Києві чи Вільнюсі. Новим адвокатом для утікача Януковича призначили Максима Гераська. Він київський адвокат, має ліцензію з 2010 року. Герасько зазначив, що вже зустрічався з попереднім захисником Януковича Віталієм Мошечиком. І останній запевнив його, що у справі щодо обвинувачення екс-президента у державній зраді немає жодних серйозних документів і вона досить перспективна. При цьому, нагадаємо, сам Мошечик заявив про самовідвід через особливу складність кримінального провадження. І звільнити омбудсмена Валерію Лутковську закликають народні депутати представники Міністерства юстиції. Пропозицію винести це питання на розгляд парламенту озвучили сьогодні на прес-конференції у Мін'юсті, зважаючи на загибель одразу двох працівників СІЗО, що сталося лише протягом минулого тижня. Дуже удивительно, що госпожа Лутковська обратила внимание тільки на факт обысков і ніяким образом вообще не упомянула о том, що сотрудник пенітенціарної системи погиб. За этот год совершено 20 нападений на сотрудников системы, которые остались абсолютно незамеченными офисом омбудсмена. Є недосконала система пенітенціарної служби. Вона потребує доопрацювання, вона потребує жорсткого реформування, але потребує його з обох сторін, як збільшення зарплати, так і зміну режиму. Але ми повинні говорити про те, що омбудсмен, в першу чергу, повинен боротися за права всіх людей, а не тільки тих, хто перебуває, відбуває покарання у місцях позбавлення волі чи у слідчих ізоляторах. І нам вдалося з'єднатися з нашою кореспонденткою Катериною Бенько, яка зараз у парку Пушкіна, де сталася пожежа в ресторані. Катю, вітаю. Що тобі вдалося дізнатися? Чи є постраждалі внаслідок цієї пожежі? І що там відбувається? Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо якраз за моєю спиною місце, де відбулася пожежа. Це один з відомих ресторанів парку Пушкіна. Власне, загоряння сталося о 17-й годині, і пожежники прибули на місце події уже через 10 хвилин, а вже о 17.23 пожежу вдалося локалізувати. Наразі, за попередньою інформацією, постраждалих та жертв немає, а причини пожежі встановлюються. Однак не на камеру співробітники ресторану кажуть, що ймовірно загорілося від мангалу в ресторані і далі полум'я вже поширилося. Очевидці також розповідають про те, що, власне, горів не лише ресторан, а полум'я розповсюдилось і на дерева біля самої будівлі. Пожежа була масштабною, тому гасили її, власне, 85 одиниць особового складу та 18 одиниць техніки. А, до речі, ускладнилось гасіння пожежі тим, що довелося пожежникам чекати дозволу від Київводоканалу щодо гасіння пожежі, оскільки не було доступу до води деякий час. Студія. Дякуємо, Катю, за подробиці. Це була Катерина Бенько з подробицями пожежі, що сталася в одному зі столичних ресторанів у парку Пушкіна. Постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Що ж, ми продовжуємо. У Києві зафіксували смерть від лептоспірозу. Медикам не вдалося врятувати чоловіка, бо він занадто пізно звернувся по допомогу. Аж на 7-й день. Спочатку лікувався вдома сам, адже симптоми недуги спершу схожі на звичайну простуду, висока температура і нежить. Та вже за якийсь час інфекція вражає нирки, печінку і серцево-судинну систему. Інкубаційний період лептоспірозу від 1 до 20 діб. Заразитися можна під час купання у водоймі або через інфіковану їжу. Переносять хворобу гризуни, свійські тварини, лисиці. Лептоспіри виділяються із сечею, потрапляють у воду або на продукти. Загалом, з початку року у Києві зафіксували 8 випадків лептоспірозу. І це перший летальний. Отримали платіжки із захмарною сумою за холодну воду, отже, не передали вчасно показники лічильників. Так у водоканалі пояснюють неправильні рахунки, що надійшли цього місяця майже 7 тисячам киян. Квитанції і справді вражають, подекуди зазначені витрати у 50 кубів води за місяць. Платити чи не платити за некоректними платіжками, дізнавалась Іванна Біличенко.
Тішка за холодну воду мала інший вигляд. Кияни самі вносили показники лічильників, самі рахували суму сплати. Всі жителі міста Києва заповняли ці пустографки і оплачували послуги водоснабження, але показання їх счетчиків нікуди не попадали, ні в якій базі даних вони не накоплювалися. Цього місяця на нові платіжки зі вже вписаними показниками приладів обліку перейшли останні 90 тисяч киян. І тепер все має бути так, що місяця не раніше 10-го числа ви маєте повідомити Київводоканал, скільки води використали. Приймають показники і в центрах комунального сервісу. Це можна зателефонувати або на телефон контакт-центру водоканалу 202-02-02, або на наш контактний центр 247-40-40. Там оператори відповідно приймають і передають в систему. Також можна до центру завітати особисто. Так найчастіше роблять літні люди. Показники можна надати і на сайті Київводоканалу. Ще один спосіб – в розробці за аналогічним номером водоканалу створять так званий автовідповідач в популярних месенджерах на смартфонах. Додавши номер в контакти, достатньо буде лише написати номер особового рахунка, адресу, попередні та поточні цифри з приладів обліку. І саме ненадання показників лічильників називають причиною плутанини в цьогомісячних квитанціях. Хоча неправильно нарахував і тим, хто дані повідомляв. По нашим підсчетам, около 7 тисяч потребителів в цьому місяці отримали начислення в районі 50 кубометрів, хоча вони передавали показання. Ми аналізуємо зараз цю ситуацію, і я думаю, що автоматично ми проведемо перерасчет в випадку, якщо передавались правильні показання. Можна заплатити по текущому потреблению, яке чоловік сам може определити по своєму счетчику, а перерасчет в начисленного ми зробимо автоматично. При цьому в компанії сподіваються, повального ігнорування квитанцій не буде, кияни все ж сплатять за рахунками. Всі наточності наступного місяця обіцяють перерахувати. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Столичний міст Патеона почали ремонтувати. Від сьогодні і до 29 серпня рух транспорту переправою частково обмежено. Київавтодор просить водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей. На столиці тим часом готується до Дня Незалежності. Сьогодні на Софійській площі активна молодь сформувала найбільшу мапу України із прапорів усіх регіонів. До київських волонтерів приєдналися колеги з різних областей та діаспори. Оточивши викладену символіку, волонтери і самі стали частиною живої мапи єднання. Цей флешмоб – лише перша ластівка святкування Дня Незалежності. Перед Днем Незалежності це є дуже символічно для нашого народу саме показати цю єдність, тому що єдність є як територіальною, так і у душі для кожного з нас. Кожен з нас, кожен громадянин України має бути поряд із своєю країною, підтримувати її, робити все для того, щоб вона розквітала і укріплювати нашу незалежність. Ми хочемо показати власним прикладом, що Україна є соборною, незалежною, єдиною. І молодь – це такий мотор держави. Ми повинні її захищати і керуватися цією метою в своєму житті, власне. Загалом до національного свята у Києві запланували величезну кількість мистецьких і спортивно-розважальних заходів. Зокрема, на Хрещатику від вулиці Інститутської до Європейської площі експонуватимуть сучасне озброєння та військову техніку. Біля Київського річкового вокзалу відбудеться регата з вітрильного спорту. На Русанівській набережній – забіг у вишиванках. І з 23 до 25 серпня у столиці триватимуть мистецькі фестивалі на Поштовій площі, у музеї Гончара, на Лівому березі, у парку Перемога. Ось такі події. На часі анонс програми «Столиця». У паралельній студії вже киплять приготування. І Віталій Дячук зараз розповість, про що і з ким дискутуватимуть у прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір, Лілю. Добрий вечір усім глядачам. Будемо говорити про чергові витікання коштів із державної казни або приховування цих коштів. НАЗК виявило порушення в деклараціях трьох віце-прем'єрів, одного міністра. Чиновників Мін'юсту балують мільйонними преміями. 23 мільйони гривень там нарахували на 8 чоловік. Ну і багато всього іншого. Про міжнародні події проговоримо, про зустрічі Курта Волкера із Сурковим в Росії і так далі. Дочекайтеся. Дякую. Отже, дочекайтесь програми «Столиця». Ну, а зараз спортивних шанувальників запрошую до екранів Руслан Свірін. СТН, дивіться в ефірі о 21-й. Гарного вечора.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на Всесвітній літній універсіаді, що триває у Тайпеї, збірна України здобула друге золото. Плавець Андрій Говоров виграв дистанцію 50 метрів батерфляєм. У планах дніпровця взяти ще одну медаль найвищого гатунку на 50-метрівці кролем. Таким чином, у скарбничці збірної України наразі 6 нагород. З них 2 золоті. Перше золото також в активі плавців, його здобув Михайло Романчук. Ну а з останніх здобутків бронза Хлопцова на дистанції 50 метрів батерфляєм. Знов таки представники плавання у нас сьогодні найкращі. Далі перейдемо до футболу. Комітет арбітрів УЄФА призначив для роботи на матчі відповіді раунду плей-офф Ліги Європи УЄФА між київським «Динамо» і «Марітіму» Фуншал Португалія суддівську бригаду з Ізраїлю. Арбітер у полі 40-річний Ліран Ліані має категорію FIFA з 2010 року. Одного разу перетинався з київським «Динамо», коли в 1-16 фіналу Ліги Європи сезону 2013-2014 років зафіксував поразку білосиніх від іспанської «Валенсії» в номінально-домашньому матчі, який проходив на Кіпрі. Нагадаємо, матч «Динамо Київ-Марітіму Мадейра Португалія» розпочнеться у четвер, 24 серпня, на Олімпійському о 19:45. У чемпіонаті України з футболу було зіграно 4 матчі 6-го туру. Несподіваний результат зафіксовано у Кропивницькому. «Зоря», яка розпочне виступи у Лізі Європи з групового турніру, поступилася зірці. «Карпати» змогли у Львові стримати атаки Олександрії, якій доводиться розриватися на два фронти. Київські «Динамівці» зберегли лідерство завдяки переконливій перемозі на Олімпійському над «Сталлю». Приємно, що відзначилися обидва форварди – Бесєдін і Кравець на рахунку останнього дубль. Результат вроде устраивает, но качество игры не совсем. Не совсем в обороне отдельных футболистов, но и всей команды в целом. Потому что достаточно вальяжно, особенно во втором тайме команда действовала. И вот этот переход из обороны в атаку, концовка, это уже касается группы атаки, все-таки мы должны хотя бы доводить те моменты, которые у нас есть, до удара. На горі турнірної таблиці після 6 турів без змін «Динамо» випереджає головного переслідувача «Шахтаря» лише на 1 очко. У наступному турі підопічні Олександра Хацкевича мають зіграти у гостях з Маріуполем. Але позиція клубу чітка. Допоки не буде письмових гарантій безпеки проведення масового заходу у прифронтовому місті Маріуполь, синьо-білі там не гратимуть. Що ж на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.